Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Понад 80 ножових поранень виявили криміналісти в загиблого 65-річного кременчанина. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тіло чоловіка знайшли рятувальники. Вони прибули за викликом. Горіла хата загиблого. На місці події побувала наша знімальна група. Ми в Кременці на вулиці Шумській, 8. За моєю спиною будинок, який горів вчора близько 22-ї. Зараз поліцейські тут проводять слідчі дії. На територію будинку заходити забороняють. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що на місце події виїжджали криміналісти, судово-медичні та пожежні експерти. Поліцейські встановлюють особу, причетну до смерті кременчанина, опитують сусідів, з'ясовують, з ким загиблий спілкувався. Анатолій Заєць орендує квартиру в Кременці біля будинку загиблого. Каже, цієї ночі був понятим. Слідча група виявила 14 речових доказів, тобто відпечатки пальців. Ми чули з того, що ще в цього дядька, який загинув на квартирі, знаходився ще один хлопець. Він перебував під час злочину на другому поверсі, але нічого з цього не чув. Нам розказали працівники міліції, що зробили допит з нього і сказали, що він був в наушниках і не чув, що коїлось знизу. Він розказує їм, що почув дим, тобто чад, не міг дихати, і він спригнув з другого поверху. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа розповіла про пожежу в будинку загиблого. Горіли речі домашнього вжитку в кімнаті. Загальна площа пожежі становила 10 метрів квадратних. Під час гасіння вогнеборці врятували громадянина 2003 року народження. Також в будинку виявили тіло чоловіка, власника домогосподарства. Пожежу ліквідували о 23:42. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Цю подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 115 Кримінального кодексу – умисне вбивство. Покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, повідомив Сергій Крета. Одна людина загинула і п'ятеро отримали травми в результаті аварії в Підволочиському районі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Близько 11-ї години в селі Криве Підволочиського району зіткнулися автомобілі «Джилі» та «ВАЗ». За словами Сергія Крети, один з автомобілів виїхав на смугу зустрічного руху. Хто порушив правила, встановлюють слідчі. 51-річний водій «ВАЗу» загинув. У цьому автомобілі було ще двоє пасажирів. Їх госпіталізували. У другій автівці було троє осіб. Їх також доставили до лікарні. Де зараз травмовані та в якому вони стані, зараз намагаються з'ясувати наші кореспонденти. Безкоштовний тест на ВІЛ-інфекцію пройшли 20 осіб під час акції до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Результати негативні, розповіла лікарка-методистка Тернопільського обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Захід тривав з 12 до 14 години у Тернополі. Акцію провели працівники центру громадського здоров'я. Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Івану Франку. Тут у білому наметі розповідають про акцію, а у кареті швидкої допомоги роблять анонімні тести на визначення ВІЛ. Перевіряються на ВІЛ студенти Тернопільського медичного університету із Польщі. Мені відібрали кров, щоб дослідити ВІЛ і визначити, чи я здорова, чи інфекція є, чи її немає. Треба дбати про своє здоров'я. Я студентка медичного закладу, тому це важливо перевірити, чи все в порядку. Першокурсник медичного факультету Віктор Готовець проходить тест на ВІЛ-статус вперше. Перший раз ведемо питання на віруси. Це я вперше досліджую свою кров, чи я здоровий. Треба ще почекати на результати дослідження, щоб визначити, чи я здоровий. Тут хороша атмосфера, добрі спеціалісти, дослідження безболісне, перевірятися треба часто. Підтримую таку акцію. Забір крові робить лаборантка Центру громадського здоров'я Ольга Чапльовська. Вона розповідає, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Вводиться 10 мікролітрів цільної крові і чекаємо хвилин 10, щоб отримати результат. Якщо дві полосочки, тест позитивний, у вашій крові, на жаль, будуть виявлені антитіла до ВІЛ. Якщо одна полосочка, тест вважається негативним, тобто ви здорові.
Акцію «Зроби тест, визнач свій ВІЛ-статус» у Тернополі проводять вп'ятнадцяте, розповідає лікарка-методистка Тернопільського обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Ця акція відбувається для того, щоб люди знали про свій ВІЛ-статус. Якщо такий буде підтверджено діагностикою, обстежували ще раз і отримували лікування. Тому що людина, яка лікується, вона може вести здоровий спосіб життя, може абсолютно жити довго і щасливо і народжувати здорових дітей. Це дуже важливо. За словами головного лікаря обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Василя Галанова, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 97 випадків ВІЛ-інфекції, з них 34 – випадки СНІДу. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 950 осіб, 140 – з СНІДом, з них 11 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські затримали водія, який 29 листопада спричинив аварію. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, чоловік був у стані сп'яніння. В його крові виявили 1,29 проміле алкоголю. Допустимий вміст алкоголю – 0,2 проміле. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть. За це водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Аварія сталася на вулиці Об'їзна в Тернополі. Водій Сузуки, розвертаючись, в'їхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем таксі «Дачія». Водій таксі загинув, а пасажир травмувався. Тисячу інформаційних листівок роздали сьогодні волонтери під час акції «Небезпеку видно не одразу», повідомила співорганізаторка заходу Оксана Шуль. Стартувала акція сьогодні в Тернополі і присвячена Міжнародному дню боротьби за скасування рабства, який відзначають щорічно 2 грудня. Організували акцію Тернопільський жіночий клуб «Відродження нації» та управління сім'ї та молоді облдержадміністрації. Більше про це дивіться у сюжеті. Це Тернопільський автовокзал. Тут 30 учасників акції «Небезпеку видно не одразу» роздають інформаційні матеріали і розповідають, як не потрапити до рабства, куди можна звернутися у разі такого випадку. Ми роздаємо такі листівочки, щоб, якщо ви плануєте їхати за кордон, щоб забезпечувати вам таку безпеку, так? То я вам дам, подивіться, тут є номер гарячої лінії, тобто де могли звернутися, і тобто, щоб себе убезпечити всякої такої негативної ситуації. І то, що ви робите, то є велике, бо хто їде, якщо воно працює, може це звернути, і в будь-якому разі людина має якусь надію, що про неї ще десь хтось там її так дослухається до неї. Ірина, яка не назвала свого прізвища, розповідає, що працює у Польщі. І є дуже багато таких нюансів, коли люди попадають до таких панів, котрі недобросовісно все до нас відносять, не виплачують нам зарплати. І навіть не то, що до панів, є такі навіть фірми цілі, які дуже нечесно поступають, які нас беруть на роботу, обіцяють нам одне, а потім дають нам гроші не документально, а дають на руки. Тобто вони собі привласнюють третю частину нашого заробітку і ще говорять, що вони нас годують, бо нам вони дали роботу. Роздавали листівки до 15-ї години. Інформаційна кампанія триватиме до 10 грудня. Повідомила заступник голови правління громадської організації «Відродження нації» Марина Пасічник. Ми будемо проводити наші акції, інформаційні кампанії і завтра, і 8 числа. І в учбових закладах будуть проведені інформаційні сесії для якомога більшої кількості учнівської молоді, молодих людей, для того, щоб вони все більше ознайомувалися з ситуацією торгівлі людьми і не потрапляли подалі в таку ситуацію, якщо вони збираються або виїхати за кордон, або залишитися в Україні. І треба знати, як працювати легально, як працювати правильно, для того, щоб не потрапляти в такі нехороші ситуації. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра з 13-ї години волонтери роздаватимуть листівки на театральному майдані, повідомила Оксана Шуль. За її словами, з початку 21-го століття 16 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми та отримали допомогу від представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Акції, присвячені Міжнародному дню боротьби за скасування рабства, в Тернополі проводять з 2010 року. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на нашу фейсбук-сторінку «UA Тернопіль».